Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу розказати про те, що я роблю для хорошого потужного росту виноградних кущів, для отримання визрілої якісної лози в кінець сезону, а також для отримання гарного урожаю. Поїхали! Спочатку ми, звісно, що поговоримо про однорічні кущі винограду. Цей кущ я посадив заздалегідь підготовану яму, в яку я тут заклав добрива, перегній і змінив землю на набагато родючішу. Посадка була осінню, я його після цього вкрив на зиму, і тільки на початку травня я цей кущ відкрив. От, ми маємо тут хороший пагін, хороша товщина. Що ми з таким саджанцем робимо? Ми можемо його обрізати, а можемо його не обрізати. Головне для однорічних саджанців – це пронормувати пагонами. В перший рік нам потрібно виростити не більше 4 пагонів. Якщо це середньорослий кущ винограду, ми вирощуємо 2 пагони. Якщо сильнорослий – 3, якщо дуже сильнорослий, можна, в принципі, вирощувати і 4. Бо якщо дати замале навантаження на кущ, він може почати піджировувати навіть в перший рік. Хоча зараз і травень, але я цей кущ все одно обріжу, бо я його тільки декілька днів тому відкрив. От ми його обрізаємо досить коротко. Обріжу тут. Бачите, він дуже соковитий, зелений. Ми, можливо, навіть цю лозу на щось і використаємо. Найгірше, що ви в перший рік можете зробити своєму винограду, це посадити його і сказати: «А, цього року не буду обрізати, не буду виломлювати пагони, нехай вкорінниться, і вже наступного року я це зроблю». Наступного року вже не буде що з цим кущем робити, бо ви отримаєте віник з десятком пагонів, які будуть товщиною сірник, і не визріють. І на наступний рік ви вже не будете знати, що з ним робити. Навіть якщо ви його обріжете, то ви завдасте йому багато ран, і він зразу буде неправильно сформований. З таким кущем набагато важче буде працювати. Це селекційна форма ланселот, вважається сильнорослою, тому я буду намагатися з нього виростити тільки 3 потужні пагони, можливо, навіть і 2. Подивлюсь, як цей кущ піде в ріст. Нормування ми проводимо всередині, в кінці травня, коли вже пагони підуть в ріст і будуть мати десь довжину 3-5 см. Я намагаюся не виламувати бруньки, коли вони тільки пішли в ріст. Бо завжди потрібно знати, яка брунька йде краще, з якого боку, наприклад, лози, провідна система краще збереглась, краще розвинена. Ми підійшли з вами до іншого куща винограду, це селекційна форма Атос. Я її також зараз досить коротко обріжу. От, тут обріжу. На цьому кущику винограду цього року я буду вирощувати також тільки 2-3 пагони. І обов'язково, щоб вони росли якомога нижче. От, якомога нижче. Подивіться, де в мене рівень землі. І я буду намагатись виростити пагони або нижче рівня землі, або максимум на рівні землі отут. Пагони ми завжди хочемо розвести в різні боки, в цей бік і в цей бік. У мене напрямок шпалери йде звідси сюди. Отак як планка, так і напрямок шпалери. Ми хочемо виростити пагони в напрямку шпалери і максимально полого, щоб ми могли їх зручно вкласти на зиму. У перший рік після посадки винограду молоді кущі можна не підживлювати мінеральними добривами, особливо добривами з великим вмістом нітратів, як, наприклад, аміачна селітра. Але молодий кущ винограду дуже добре підживити калійними добривами і фосфорними. І найкращим способом підживити такий молодий кущ винограду є внести сюди деревний попіл. Він за 2-3 місяці, десь якраз до кінця липня, проникне посадкову яму і до коренів нашого саджанця. І він в цей період набереться дуже потрібних речовин для визрівання лози. Також, якщо ви маєте можливість та бажання, молоді кущі винограду можна підживити позакоренево, тобто з оприскувача по листу. Цього року я буду випробовувати 2 препарати – Natur Vitalis Plus та Max Plant. Natur Vitalis – це препарат, вироблений в Іспанії на основі різних кислот та з дуже високим вмістом калію. Калій дуже добре впливає на ріст ягід, він прискорює дозрівання винограду і збільшує грона. А також, що дуже важливо, особливо в перший рік після посадки, він допомагає визріванню лози. Natur Vitalis на виноград рекомендують вносити найбільше 3 разів. Max Plant – це препарат, який містить різні поживні речовини, але найбільша кількість тут бору. Його рекомендують застосовувати перед цвітінням,
бо він сприяє зав'язуванню ягід винограду, а також не дає гроні осипатися. І це все через великий вміст бору. Також другий раз ним можна обробити після збору урожаю, щоб додатково покращити визрівання лози. Рекомендується поливати кущі винограду 2-3 відрами кожні 2 тижні. Це ми говоримо про однорічні. Якщо говорити про 2-річні і 3-річні, то там можна виливати до 50-60 літрів, навіть до 100 літрів, залежно від ваших ґрунтів і залежно від ваших погодних умов, тобто опадів. Для покращення визрівання лози на молодих кущах винограду я кожного сезону обов'язково вношу попіл. І роблю це поверхнево. Для того, щоб за сезон, за період росту, він потрошки разом з опадами потрапляв в землю і в корені. Це вже десь всередині, наприкінці літа, простимулює наш кущ до визрівання лози. От я роблю таку невелику яму. Засипаю досить велику кількість попелу. Трошки навіть розправляю тут. Отак. І засипаю землею. Він за сезон гарно потрапить в землю і буде підживлювати наш кущ винограду. І вже десь ближче до початку серпня це допоможе лозі краще визріти. В перший рік досить важливо також прибрати верхній шар землі для того, щоб корені краще прогрівалися і наш саджанець краще ріс. Для підсилення росту можна використати чорну плівку. Також зверніть увагу, що я цю ділянку повністю перекопав. І незабаром я вам поясню чому. На молодих кущах ми обов'язково також проводимо всі обробки, захищаємо від основних хвороб мільйо, ідіум, антракноз і від різних шкідників. Однорічні кущі ми можемо обробляти сильними препаратами і впродовж цього сезону, тому що вони не мають навантаження урожаю. Якщо навіть би якась гронка зав'язалася, ми її обов'язково видаляємо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, також підписуйтесь на мій канал і на сторінку каналу у Фейсбуці. Якщо ви бажаєте допомогти каналу, в описі під відео ви можете знайти, як це зробити. Також там я залишу посилання до магазинів, в яких ви можете придбати сертифіковану продукцію. Дякую вам за увагу. Побачимось!